Привіт! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а це Вести Globalize. Зараз дізнаєтеся, чим жив цей нестабільний світ на вихідних. А цікавого було чимало. У Китаї хакери навчилися обманювати камери розпізнавання обличчя, за що їх і покарають. У Кореї неучі зіпсували картину вартістю в півмільйона доларів. У мережу виконали дані більше як півмільйона користувачів соцмереж. А ще розповім, чому не варто боятися нічних жахів. Поїхали! У липні 2020-го у рамках дослідження Марса космічна агенція НАСА запустила у космос марсохід Perseverance. У лютому 21-го він успішно приземлився. І вже навіть надіслав перші фото з червоної планети. Програму американського агентства називають історичним моментом у сфері дослідження космосу. Їхні європейські колеги з ESA теж почали власний проект. Масштаби, щоправда, менші, але теж спрямовані на досягнення прогресу. У космос хочуть відправити більше жінок та пара астронавтів. Прийом заявок розпочали 31 березня. Усі охочі ще можуть встигнути подати свою кандидатуру до кінця травня. А далі на них чекатиме курс відбору. 6 етапів тривалістю у 18 місяців. У результаті ESA відбере 6 астронавтів і 20 резервістів. З ними підпишуть контракти і залишатимуть до роботи у різних проектах. Та головна фішка у тому, що участь у відборі дозволили взяти людям з інвалідністю. На думку керівників відомства, це не просто урізноманітнить колектив, але й змусить агентство рухатися вперед. Ми повинні дотримуватися плану, працювати довкола місяця, потім на місяці, в майбутньому, можливо, на поверхні Марса. Група новобранців допоможе підтримати курс наших астронавтів. Ми готові до захопливого майбутнього. Жінки! Із 1975-го, коли з'явилася ESA, із європейських країн у космосі побували всього дві жінки. Клоді Еньєре із Франції, вона зараз у політиці, до речі, та італійка Саманта Крістофоретті. Рекордсменка, вона провела на орбіті майже 200 діб. Якщо ж говорити за жінок у космосі загалом, то зі всіх європейських космонавтів, а їх є 560, лише 65 жінок побували на орбіті. І це при тому, що із цих 65, 51 – це американки. А от для людей із інвалідністю космос був недосяжним. Донедавна ESA вперше в історії відкрила для них двері. Експерти, в тому числі із Паралімпійського комітету, розглянуть заявки людей без кінцівок, із вадами росту, різною довжиною рук і ніг, ну і так далі. А от психічний стан і ментальне здоров'я не враховуються. Ці показники мають відповідати усім стандартам агентства. Цей проект покликаний посприяти збільшенню доступності космічних польотів для усіх кваліфікованих європейців. ESA шукає кандидатів, які живуть із певними фізичними вадами. Вони допоможуть оцінити технології, необхідні для того, щоб колись відправити астронавта із фізичними вадами на професійну космічну місію. Раніше людей з інвалідністю не брали в астронавти, аргументуючи це тим, що обладнання на космічних кораблях не пристосоване до них. Тепер же підхід вирішили змінити і дещо переобладнати космічні судна. При цьому жодних поблажок до самих кандидатів немає. Кожен охочий має мати ступінь магістра у сфері медицини, математики чи інженерії. Щонайменше 3 роки досвіду роботи за спеціальністю, знання іноземних мов, обов'язково громадянство країн-членів ESA. Програму тренувань адаптують відповідно до їхніх потреб, але жодним чином не спрощуватимуть її. Загалом важлива особистість кандидата. Процес відбору – це неймовірна подорож, яка допоможе краще пізнати і себе, і свої можливості. Неважливо, чи оберуть кандидата. Кожен відчує і зрозуміє свої сили і слабкості. Крім того, що ряди ESA розширяться, це ще й непересічна подія для самого відомства. За всю історію існування там проводили відбори всього 3. Востаннє у 2008-му. Із 8 000 охочих стати астронавтами лише 880 людей дійшли до першого етапу відбору. Побувати на орбіті новоспечені астронавти зможуть не раніше 2025-го. І хто знає, можливо, за кілька років в історію увійде людина, якого хрестять першим парастронавтом на поверхні Марса. А тепер хвилинка лікбезу про те, як правильно – антисемітизм чи антисемітизм. Ось чому BuzzFeed News більше не використовуватиме дефіс у слові «антисемітизм». Чому взагалі про це згадали? Річ у тім, що нещодавно про це заговорили у Міжнародному альянсі пам'яті жертв Голокосту. Мовляв, термін «антисемітизм», якщо уважно його дослідити, розпадається на два. «Анти» – як префікс для творення слів, що означають ворожість. І «семітизм». Але справа у тому, що семіти – це не лише євреї, а група народів, які проживають на півночі та сході Африки, а ще у частині Азії.
Коли ми пишемо антисемітизм з дефісом, то нівелюємо ненависть до євреїв. І таким чином заявляємо про вороже ставлення до усіх тих народів. Використання дефісу – це один із методів применшення ролі геноциду євреїв. Міжнародний альянс пам'яті жертв Голокосту та Ліга проти дефамації підтримали використання антисемітизму, аби розрізати оригінальні зв'язки цього терміну із тим, що в альянсі називають псевдонауковою расовою класифікацією. Простими словами, дефіс усе псує. Йдеться про саме значення слова «семіт». Його взагалі перекрутив німецький журналіст Вільгельм Мар, якого вважають батьком визначення антисемітизму. У 1879-му він увів слово «антисемітизм» у широкий вжиток. Однак у його розумінні семітизм приписувався виключно євреям, що неправильно, адже це слово, як ми вже згадували, позначає кілька народностей. У Міжнародному альянсі пам'яті жертв Голокосту вважають, що це слово треба писати нероздільно, щоб уникати плутанини і пам'ятати про тих, хто постраждав від антисемітської ідеології. Хоча вилучення дефісу не переможе антисемітизму, ми вважаємо, що ця незначна зміна допоможе внести розуміння у цю вікову ненависть. Ну, а поки в альянсі розбиралися із антисемітизмом, у Facebook почалися проблеми серйозніші. Точніше, у користувачів цієї соцмережі. В мережу злили дані 533 мільйонів користувачів Facebook. Там їхні номери та особиста інформація. Базу даних помітили на одному із хакерських форумів. Туди потрапила інформація про імена, номери телефонів, дні народження, біографії і електронну пошту. Загалом постраждали користувачі 106 країн. 44 мільйони єгиптян, 35 мільйонів італійців, 32 мільйони американців. Навіть росіяни є 10 мільйонів. А ще британці, індуси, французи. Це, однак, не найбільша втрата даних. Ще у 2019-му контора прогавила той факт, що хтось злив в онлайн дані 540 мільйонів людей. База даних таких масштабів, яка ще й містить приватну інформацію, включно з особистими номерами, безумовно може призвести до того, що поганці скористаються цими даними для хакерських атак. Скандали із втратою даних користувачів для Фейсбука – не рідкість. У 2016-му під час виборів у США в мережу потрапила інформація про 87 мільйонів осіб, чиї акаунти можна було використовувати в якості ботів на користь Дональда Трампа. У 2018-му через помилку в системі опублікували дані 50 мільйонів людей. У 2019-му, крім тих майже півмільярда, які я вже згадував, був ще один злив – на майже 420 мільйонів. Представник Facebook повідомив, що дані викрали через вразливість, яку компанія виправила у 2019 році. У Facebook кажуть, що ця база даних – теперішній злив. Старий, нібито з того ж таки 2019-го. Однак перевірити це поки неможливо. У компанії також заявили, що виправити цю ситуацію зі зливами не можуть. Єдиний варіант – постійно попереджати користувачів, щоб пильнували за безпекою своїх акаунтів. Не переходили за неперевіреними посиланнями, вводили дворівневий захист, ну і так далі. Усі механізми захисту передбачені у Facebook, але далеко не всі ними користуються. Та й до того ж, хакери постійно шукають вразливі місця і залюбки ними користуються, коли знаходять. Продовжуючи тему вразливості та кібербезпеки, перемістимося до Китаю. Тамтешні хакери майстерно навчилися дурити урядові камери, що ідентифікують особистість. Китайські шахраї зламали систему розпізнавання облич. Двоє умільців підробляли документи податкової служби і оформляли на підставних осіб різні покупки, кредити і все решта. А от як вони це зробили, набагато цікавіша історія. У Китаї працює система розпізнавання облич. Щось схоже до блокувальної системи вашого смартфону. Коли камера бачить власника, дозволяє зайти у систему. Так от двоє чоловіків купували фото високої якості різних людей на стоках, на чорному ринку. Згодом, з допомогою комп'ютерних алгоритмів, оживляли її. Їхні дії коштували китайській податковій системі круглесеньку суму. Прокуратура Шанхаю зазначила, що фальшиві податкові накладні, видані злочинною групою, оцінюються в 76 мільйонів доларів. У повідомленні, розміщеному на сайті прокуратури, йдеться, що двоє зловмисників на прізвище Ву та Джоу вже притягувалися до відповідальності за такі злочини. Обоє займаються такими махінаціями з 2018 року. Система працює наступним чином. Отримані фотки зловмисники редагували таким чином, що жертви, яким, звичайно ж, придумали фейкові документи, оживали, моргали, кивали, рухали головою, словом, як справжні люди. Готове відео вони завантажували на спеціальний телефон, який замість фронтальної камери вмикав системі відредаговане відео. І от таким нехитрим способом вони викачували гроші із системи. Що найцікавіше, усі ці системи і програми для створення відео легко можна знайти у відкритому доступі.
Програми для маніпуляції з зображеннями легко доступні для завантаження. Навіть спеціальні телефони для цього не надто дорогі, орієнтовно $250. Доступні також і спеціальні онлайн-послуги із розпізнавання обличчя. Ціни – до $38. Такі служби можуть займатися системами розпізнавання, біометричними комп'ютерними програмами, які ідентифікують особу на основі бази даних цифрових зображень. Механізм заміщення, завдяки якому й оживають фото, називається «діпфейк». Діпфейк – це спеціальний механізм, який дозволяє штучному інтелекту підставляти будь-яке людське обличчя на відео. Ще у 2018-му в онлайні з'явилося діпфейк-відео із колишнім главою Білого дому Бараком Обамою. Тоді нові механізми вважали неабияким досягненням штучного інтелекту. Але сьогодні його юзують здебільшого у двох випадках – щоб обманути системи ідентифікації особи, або щоб подивитися на секс із відомими людьми. Але повернемося до Китаю. В китайському уряді уже піднапряглися і видали документ, який з 1 травня вступить у силу. Закон присікатиме будь-які махінації із системами розпізнавання облич. Наприклад, для використання соцмереж, де передбачена функція ідентифікації, доведеться надати особисту інформацію – податкові документи, серійні номери документів, що посвідчують особу і так далі. Відповідно, у випадку шахрайства кіберправоохоронці знатимуть, хто змахлював. А ще планують запровадити суворіші методи перевірки самих користувачів, щоб максимально унеможливити шанси зловмисників на маніпуляції із системами ідентифікації. Ну, а тепер новина для тих, хто не дуже розуміється у сучасному мистецтві, але не проти стати його частиною. Хоча інколи й не варто. Камери відеоспостереження показали, як парочка у Сеулі помалювала картину, вартість якої – $500 000. У Південній Кореї пройшла виставка вуличного мистецтва «Street Noise». І одним із експонатів стала робота американця Джона Вана. Досить незвична картина під назвою «Без назви» написана ще у 2016-му. Її розміри майже 2,5 метри в висоту і 7 у ширину. Для нас, профанів, це як велетенська стіна, повністю обмальована у графіті. Нічого дивного. Вуличні малюнки – це спеціалізація Джона. Для картини таких масштабів не знайшлося захисного скла. Тому її вирішили залишити як є. І це, як виявилося, стало найбільшою помилкою галереї. Молода пара випадково зіпсувала картину вартістю у близько $500 000. На кадрах видно, як пара використовує акрилові фарби та пензлик, які, до речі, були частиною експозиції. Ними наносили штрихи, щоб доповнити мистецький твір. Вони й поняття не мали, що банки фарби і пензлики – це частина експозиції, тому й прийнялися за роботу. Їх, звичайно ж, затримали, але відпустили. Галерея вирішила не висувати їм звинувачень, адже те, що трапилося – помилка керівництва сеульської виставки, а не самих відвідувачів. Вони думали, що можуть малювати, оскільки сприйняли це за колективне мистецтво. Зараз ми обговорюємо із художником питання про реставрацію його угоди. А тепер біля картини планують поставити табличку з надписом «Не чіпати». Хоча чому цього не зробили раніше – невідомо. Ну, а на сам кінець історія про те… Чому не варто боятися нічних? Жахіть! Журналісти BBC поговорили із психологами і дослідниками сну про те, як нічні кошмари впливають на людей і чи взагалі варто їх боятися. Виявилося, що нічого страшного в поганих снах немає. Тим не менш, далеко не всі із них аж таки невинні. Причиною появи дослідження, а згодом і статті, стала пандемія коронавірусу, яка для багатьох людей стала комом у горлі. Для когось цілий рік життя, 2020-й, перетворився і справді у жахіття. Особливо для тих, хто, не покладаючи рук, намагався врятувати від ковіду інших. Для людей на передовій сни перетворилися на кошмари. Зі 114 лікарів та 414 медсестер, що працюють у китайському місті Ухань, які взяли участь в одному дослідженні, опублікованому у січні 2021 року, більше чверті повідомили про часті кошмари. Стрес та емоційний тиск – два головні чинники появи нічних жахіть. У дослідженні вчених із Норвезького університету та Університету Філадельфії від вересня минулого року йдеться про те, що конфлікти теж стають причинами поганих сновидінь. До цього ж списку відносять і війни. За приклад, дослідники взяли сектор Газа. Досліджували тривалість і якість сну дітей у зоні конфлікту. Результати невтішні. Серед 300 дітей віком від 10 до 12 років, які проживають у секторі Газа, про кошмари згадували часто. 56% осіб повідомили про повторювані погані сни, які з'являлися протягом 4 ночей за тиждень.
Якщо вірити дослідникам із університету Канади, то погані сни можуть допомогти людині в житті наяву. Вони наводять такий приклад. Коли ви тільки засинаєте, то прокручуєте у себе в голові події дня, минулого тижня, місяця, ну, може й кількох років. Варіанти два. Ви або концентруєте увагу на хорошому, що потім переростає у мрії, або ж на поганому, що згодом виливається у сон. І якщо перед тим, як заснути, ви уявите, як, до прикладу, на роботі на вас накричить шеф, у сні це візуалізується. Але коли це відбудеться насправді, ви емоційно легше сприймете цю ситуацію. Коли наш мозок перебуває у стадії сну, задіяні дві важливі складові – гіпокамп і мигдалина. Перша відповідає за зберігання спогадів, друга – за їхню переробку. Коли нам сниться щось неприємне, це мозок так знімає з себе емоційні ярлики. Коротше кажучи, погані сновидіння – це не дуже погано. Просто мозок готує емоції до можливих неприємностей, які можуть спіткати у житті реальному. Зовсім інша справа, нічні жахіття, які мучать нашу підсвідомість кілька разів на тиждень. Або ж якщо вони регулярні і настільки страшні, що ви прокидаєтеся у холодних потах. Кошмари – це процес застрягання. Ваш мозок, можливо, й хоче обробити важку емоційну інформацію, але він не може, бо щоразу ви прокидаєтеся до того, як мозок її проковтне. Усе тому, що вам не хочеться додивлятися кошмар до кінця. Якщо такий процес відбувається упродовж тривалого часу, то згодом він стає схожим на звичку. Але ця звичка дуже шкідлива. Людина перериває собі тривалість сну, відповідно порушує роботу організму, що може призвести до проблем зі здоров'ям, вважають в університеті Талси. Зазвичай регулярні кошмари – це наслідок або ознака якоїсь проблеми. Самостійно з такою штукою краще не бавитися, а одразу ж звернутися до лікарів. Щонайменше до психолога. На нічні жахіття треба дивитися, як на ранні ознаки майбутніх проблем. Емоційні сновидіння можуть з'являтися у той же день, коли трапилась емоційна подія. А бувають і випадки, коли такі сни з'являються за 5-7 днів після події. Висновок який? Усе дуже просто. Якщо вам випадково в ряди годи наснився кошмар, не заморочуйтеся. Це захисний механізм. Не треба бігти гуглити сонники і тлумачити сновидіння. Усе нормально. Якщо жахи мордують регулярно, треба йти до лікаря. Інакше ризикуєте нажити собі болячок. От такі от справи. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Фахруддін Шарафмал і Вести Глобалайз. Побачимось!